Збройні сили України звільнили частину населеного пункту Верхівка. Це північний фланг Бахмута. Принаймні про це заявив керівник ПВК Вагнер Пригожин. Він кричить про те, що російські військові тікають, і закликав керівників Міноборони РФ самим приїхати на фронт. Зараз частина населеного пункту Верхівка вже утеряна. Драпають війська потихонечку. Позор! Шойгу, Герасимов, призываю вас, приезжайте на фронт, поднимите с пистолетами армию, чтобы вперед шли. Давайте, вы сможете, а если не сможете, умрете героями.